Черкасці масово кинулися оформлювати біометричні паспорти. Така послуга стала доступна лише із цього понеділка. Скористатися нею лише у перші кілька днів вирішили більше 200 черкащан. Задовольнити такий попит в області можуть поки 2 модерних термінали для збору даних про особу. Ще 5 обіцяють встановити вже до кінця місяця. Як відбувається процедура та скільки вона вартує, розкаже наша Ірина Малюкова. Єліна на оформлення біометричних паспортів чекала вже кілька місяців. У відділ міграційної служби прийшла однією з перших. У черзі дівчина провела близько години, бо ж таких, як вона, сюди щодня приходить до сотні осіб. Оскільки цьогоріч вперше вирішила поїхати за кордон, відповідно вирішила оформити і закордонний паспорт. Оскільки вже цьогоріч з'явилася можливість оформлювати саме біометричний, то вирішила йти в ногу з часом. Я сподіваюся, що все ж таки Україна стане більш європейською, нарешті буде безвізовий режим і тоді, звичайно, біометричний паспорт вже зможу краще і більше, ліпше використати. Збір біометричних даних триває до 10 хвилин. Давайте показати на палець лівої руки, отак от. Ага, кладемо. Нову техніку, кажуть співробітники міграційної служби, освоїли швидко. Привикали хвилин 10. Быстро. А очередя сейчас, просто сейчас ажиотаж начался из-за того, что мы только с понедельника начали принимать на биометрические паспорта, но в принципе, вот вчера на биометрию, по-моему, около 80 человек сдал. То есть, я считаю, для одного кабинета одного человека это довольно-таки много. За таку посвідку нового зразка правлять 520 гривень. Його доведеться чекати 20 днів. Але можуть зробити і швидше, говорять тут. Щоб забрати паспорт за 10 днів, щоправда, треба буде доплатити ще 255 гривень. Зараз проблем ніяких немає, система працює успішно, збоїв немає. Тому є одна проблема в тому, що на території Черкаської області в даний час знаходиться всього 2 термінали по прийому цих документів. Тобто це на Пасарській 104 і на бульварі Шевченка 132. При цьому завантаженні ми працюємо до останнього клієнта. До кінця місяця такі термінали планують встановити ще в Золотоноші, Смілі, Умані, Корсуні та Придніпровському районі Черкас. Єліна сподівається, що до того часу вже матиме омріяний паспорт. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Вікка Новини.